У зоопарку Токіо з'явилася пара тасманських дияволів. Тварин показали публіці вперше, хоча привезли їх сюди ще наприкінці травня, рятуючи від інфекційного раку. У природі тасманські дияволи водяться тільки в Австралії, але через пошесть вони опинились на межі вимирання. За останні 20 років зникло 80% цих тварин. Рятувати тасманських дияволів також погодилися зоопарки Нової Зеландії та США.